Сторонка 37. Сегодняшняя литургия слова показывает нам, что Бог дзейнічае рознымі спосабамі в житті чоловіка, часамі такімі, на якія чоловік нават не спадзяецца, якія нават не ўлічвае у сваіх падлічэннях, у сваіх магчымасцях. І тое, у чым найбольш дзейнічае Бог і жадае дзейнічаць, заходзіць чалавека да больш блізкай еднасці з ім, заходзіць да больш блізкага перажывання ягонай прысутнасці ў Еўхарыстыі. Падчас гэтай Еўхарыстыі брат Олег моліцца за хворых. Я молюся на патрэбных ласках дара Духа Святого і на вяртанні для пэўнай асобы. А на пачатку гэтай Еўхарыстыі перапросім Бога за нашыя слабасці і занядбанні. Споведаюся Богу всемогущему нам и вам, братья и сестры, что сгрешил я перед думкою, словом, учинком и занятованием. Моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую за всюду Пану Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутний, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Christus
Усемогутный вечный Боже, в этой святочные дни мы глубей спостигаем Твою отцовскую доброню, якую Ты щедро нам даруешь. Учеников, вызволены из темры нашей недосконалости, мы завсёды щирым сердцем имкнулись до святла Твоей правды, распада нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владарь светности Духа Святого, Бог прозусеки вечные. Я наставлений над усіми її скарбами, які приїжджав у Єрусалим, как поклониться Богу, вертався і, сидячи на своїй повозці, читав пророка Ісаю. Дух сказав Филиппу: «Подойди и долучися до его повозки». Коли Филипп подбег, почув, що той читає пророка Ісаю, і запитався: «Ти розумієш, що читаєш?» Той отказал: «Як же могу зразуметь, коли никто не разъяснил мне?» И попросил Филиппа подняться и сесть с ним. А уривок з Писання, який він читав, був такий: «Як овечка, якою ведуть на зарез, як огню, що мовчить перед тими, хто стриже його, так і він не відкрив уснов своїх. У покорі своїй був осуджений. І хто розкаже про його народ, бо забирають з землі життя ягоне?» Євнух спитався у Филиппа: «Прошу тебе, скажи, про кого это каже пророк, ці про себе, ці про кого іншого?» Тоді Филипп розкрив усни своє і, починаючи з этого місця Писання, проповідував йому Єсуса. Коли їхали по дорозі, наблизились до некой воды, и Евнух сказал: «Вось вода, что перешкоджает мне хреститься?» А Филипп сказал ему: «Коли веришь от усего сердца, можно». Той отказал ему: «Веру, что Иисус Христос есть Сыном Божьим», и загадал спрятать повозку, и сошли ободва, Филипп с Евнухом, у воду, и охрестил его. Коли они вышли из воды, дух Пана подхопил Филиппа, и Евнух уже больше не бачил его, и протягивал шлях свой, радуючись. А Филипп прибыл у Азот, и, идучи, обвещал Евангелие во всех городах, покуль не пришел у Цезарею. Это Слово Божие. Дякую Богу. Воскликни Богу, вся земля. Воскликни Богу, вся земля. Благословите народы нашего
сказав народ: ніхто не може прийти до мене, коли Отець мой, який послав мене, не притягне його, і я воскрешу його в опошній день. У пророку написано: уще будуть навчені Богу. Кожен, хто чув від Отця і навчився, прийде до мене. Гэта не значить, що хтось ще бачив Отця, тільки той, хто від Бога бачив Отця. Сапраўды кажу вам, хто вірить у мене, має життя вічне. Я ёсць хлеб життя, а эти ваши ели ману в пустыне и померли, а это хлеб, який сыходит из неба, как той, кто есть его, не помер. Я хлеб живый, який зашел в небо. Коли кто будет есть и хлеб гэты, будет жить вечно, а хлеб, який я дам, это тело мое для життя свету. Это слово Бога. Где книга «Дел апостолов» наполнена ось такими чудовными моментами, які показується день Духа Святого. Сьогодні ми чули про Філіпа, який обвіщав і добру новину этому євнуху. Там є Петр, який чудовним способом промовляє до людей, який оздоровляє хворих. Петр, який, можна так сказати, випадково в Лукосі знаходить язичників і приймає їх у костюм. Все это даст нам для того показать, что Бог дзейнічае в житті чоловіка заўсёды. І гэта не залежыць ад таго, ці так сапраўды чалавек ты гатовы прыняць Бога, ці не гатовы, наколькі ён адкрыты. Бо Бог не можа не дзейнічаць у житті чалавека, таму што яго любіць. Таму што гэтая любоў, якую Бог мае да чалавека, настолькі моцная, што можна нават, як бы так сказаць, прымушае яго дзейнічаць у гэтым жыцці. Але кожны мае свой час. Сёння мяне у разважаннях гэтага Евангелія дакрануў гэты вось момант, дзе Езус кажа, што кожны, хто чуў ад Айца і навучыўся, прыйдзе да мяне. Гэта не значыць, што хтосьці бачыў Айца, толькі той, хто ад Бога бачыў Айца. Гэты момант, што прыход да Бога, прыход да Хрыста не заўсёды азначае убачыць Айца. Пачуць Айца, пачуць ягонае натхненне, якім ён дзейнічае ў жыцці чалавека, але не заўсёды гэта значыць, як гэта у нас часамі кажуць, схапіць Бога за ногу. Вельмі добрым прыкладам для нас з'яўляюцца святыя, пра якіх мы чытаем, якіх жыццяпісанні разважаем, да якіх молімся, якім усхваляемся, прыклады якіх вельмі часта выкарыстоўваем, пра які прыклад чытаем. Святых, у якіх у жыцці вельмі моцна бачна Божая прысутнасць. Хопіць тыя легенды, у якіх жыццяпісанні, які кажуцца, што там той ці іншы святы ужо ад дзяцінства ён адзначаўся такой вялікай пабожнасцю, што быў у касцёле там гадзінамі, што ўжо ад дзяцінства ён любіў маліцца і так далей, і так далей. І праз гэта нам падаецца, што вось гэтыя святыя, яны такі асаблівы род чалавека, якого Бог выбраў для того, каб толькі ім вось такі асаблівы спосаб праяўляць. А сёння Езус кажа, што быць са мною, быць у маёй прысутнасці, быць у такім вельмі моцным кантакце са мною, гэта не значыць, што адразу ты павінен бачыць Айца. Ты павінен пачуць натхненне, і гэтае натхненне, яно ўжо прывядзе цябе да мяне. І гэта будзе той пачатак. Гэтыя словы з'яўляюцца такім натхненнем для нас. Натхненнем для таго, што і мы можам дасягнуць таго, чаго дасягнулі святыя. Мы можам дасягнуць таго, што было ў жыцці святых. Мы можам таксама стаць такімі, як яны. Бо яны мелі такое жыццё, як мы. Яны змагаліся таксама з праблемамі,
змагаліся з спакусамі, змагаліся з нявер'ем, сумневам. Вельмі шмат святых змагалася з сумневам у сваім сэрцы, сумневах наконт Бога, наконт таго, што здараецца ў іхнім жыцці. Але дайшлі да яго, дайшлі праз гэты хлеб жывы. Дайшлі праз гэты хлеб жывы, які быў дадзены цераз Новую Святу. Другая думка, якой хацеў бы падзяліцца, гэта гэтае параўнанне, якое Езус дае. Айцы ваши ели хлеб на манну небесную и помер. Той хлеб, який я даю, хто буде його їсти, той буде жити вічно. Зв'язуючи це все, стараючись неяк показати гэтую адзіную думку, чомусь мяне схиляє сьогоднішня літургія слова до такої розваги, роздуму над моментом, коли чоловік приходить до Бога. Коли сапраўды приходить до Бога і починає виходить у такий контакт з ним живий. Не контакт несвідомий, такий автоматичний, а контакт живий, свідомий. Це момент, коли чоловік перестає бачити вокруг себе тільки щось неконкретне, щось абстракційне, якусь емоцію, а починає зауважати живого Бога. І цей момент стається в тим, в цей момент здарається в житті чоловіка, коли він починає зауважати живого Бога. Живого Бога, який у часом незрозумілий спосіб дає собі для того, щоб чоловік його покуштував. Коли цей хліб, який на алтарі стається тілом, чоловік починає приймати для того, як жити. Я сьогодні прочитав таку цікаву думку. Хлеб, який становится Богом, это непростый посилок. Потому что звичайно человек, споживая ежу, для того, как принять ее в себе. Для того, как с помощью этой ежи натолить себе и дать себе силу. Это хлеб живий, яким є Христос, є незвичайним посілком. Бо в цьому випадку все здарається наоборот. Не ми приймаємо Бога до себе, але Бог приймає нас і долучає у себе, у свою безмірну любов. Бог приймає нас і робить нас часткою себе самого. До Бога, який розкриш Ісуса Христа, який у світу своїй милосердності, узнесем наші сокровенні просьби. Молимся за Святый Костел, как с пленным воскресением Христа, и Он черпал мост для прощения Божьей правды. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за христианских миссионеров, как у своей працы они кировались натхнением Духа Святого. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, которые терпят голод, как они отримали щедрую допомогу от тех, кто живет в достатку. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, які рихтуються до прийняття першої святої комунії, як зустріча з Христом у Евхаристичному хлібі принесло у їх житті тривалий плод. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за хворих людей, просячи, як Пан Бог одарив їх лаской здоров'я і допомог покорой нести свой крыш. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всіх співпрацовників служби охорони здоров'я, просячи, як Пан Бог підтримує їх у щоденній праці. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой мши, как наше життя было подякую Богу за найсвятейший дар откупления. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся так само в інтенції певної особи, просячи
того Духа Святого, Божьей ласки и махчимости вертания Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, Ты проспірамову Твоего Сына над смертью, дал нам надею на вечное житье. Ученик, обрадуючись Его воскресению, мы стали удельниками вечной радости в ней. Прос Христа, Пана нашего. Аминь. Сторінка 34. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу веру принял Бог, Отец Всемогущий. Нехай Бог примет от веру рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Боже, Ти просудовний обмін даров, який відбувається у этой афері, робиш нас удельниками Твоего богоства. Ученикам мы, спознавшие Твою правду, посвятовно керовались ее в наших учинках, през Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серця. узносим и Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сопроводи годно это и справедливо, слушно и збавенно, каби Тебе, Пане, завсюди славили, а особливо в этот час больше урочисто обвещали Твою хвалу, коли Христос был охвирован, як наша Пасха. И Он перемог грех и смерть, отдалил все створение и нам вернул страшное житье. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоры ангелов разом с всеми святыми спевает Тебе гимн хвалы, неспешно воскликаешь. Святий, святий, святий Бог, святий, небо і земля, Соправди, Боже, Ти святий і справедливо хвалить Собі все Твоє створення, бо про Сына Твоего Пана нашего, Иисуса Христа, действенную моцию Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспынно сбираешь народ свой, ко восходу солнца и до западу,
складал имени Твоему чистую оферу. Тому покорно молим Тебе, Пане, освяти мощью Духа Твоего в этой дары, який мы принесли Тебе на оферу, как стали семи телом и кровью Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказал здесь не нас эту таємницю. Бо й он ту ночь, коли був видадений, узяв хліб, і подяку складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите і ешьте з этого все, бо это есть тело мое, якое за вас буде видано». Подобним чином по вечері узяв келих і подяку Тобі складаючи, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його все, бо это есть келих крови моєї, нового і вечного заповіту, яке за вас і за многих буде пролито для отпущення грехов. Это чините на мою память». Это великая таємниця віри. Обещая смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего прися в хвале. Пане, вспоминаючи збавчу муку Твоего Сына, а так само Его цудовное воскресение в Него шестві, і чекаючи Його другого прийстя, з подякою складаємо Тобі гэтую живую и святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего костола и прими Его як ахвяру, якой Ты пожадал быть милостивым. Дозволь, как мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинит нас вечным даром для Тебя, как мы смогли открывать спадщину с избранниками Твоими. Наипрежде святейшей Панной Богородицей Марией, со святым Юзефом и Иоанном, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святым Франтишком и всеми святыми про заступничество яким мы сподеемся на Твою неоступную духовную. Просим Тебе, Пане, нехай эта афера нашего поеднания принесем всему свету супокой и избавление. Будь ласково называть верой и любовью костел Твой, який пеленгруя на земле со слугой Твоим папом нашим Франтишком, біскупом нашим Тадеушем, біскупом Юрием, біскупом Александром, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом такого откупи. Будь милостивый до просьбы этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобой. О добрый муж, ласково седай собоющих рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов, сестер, и усих, кто ласце Твое, я дошел с этого света, милостиво принял молодарство Твое, где и мы сподеемся быть образом с ними, завсёды радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана наша, праз якого дорогой свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усі віки вічні. Аминь. Называемся детьми Божьими и ими являемся. Тому осмеливаемся казаться: Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение,
але збав нас від злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от всякого злого, дай ласково успокои дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греху и заховали от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийти избавца нашего, Иисуса Христа. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, несложения грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его спокоем и едностью, яки живешь и владаешь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсюду будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближним знак супокоя. Вось Бог Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные покликами на вечеру Его. Пане, я не важный, Как Ты пришел до меня, а не скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Христос помер за всех, как те, кто живет уже не для себя живет, а не для того, кто за них помер и воскрес. Аминь. Сторонка 16. Тело Христа. Тело Христа. Тело Христа. Святая,
Молимся. Просим Тебя, Боже, да поможе милостиво Твоему народу, яки Ты наисвятейшим сакраментом, и ученикам Ион, покинувши старую греховность, перейшов на нового життя от снота, праз Христа Пана нашого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усьмогутній, Отец и Сын, и Дух Святый. Аминь. Идите в супокой Христа. Дякую вам, Богу. Сторонка 30. Давайте